відіскоп. Долгополов товаришує з першою десяткою, це не секрет, як, в принципі, і Стаховський, як і в асоціації гравців ATP. І ось таке звернення було, дійсно, мало місце бути. Вони звернулися до всього світу, аби не чіпали, скажімо так, Україну. Це нормальні прояви в тенісі, це зараз, не можна сказати, тренд, це нормально. То в нас малюють прапори на щоках, в нас Стаховський їздить до зони АТО, в нас Долгополов таким чином висловлює свою подяку рідній землі, можна сказати, свій патріотизм. Нещодавно в нього на Фейсбуці з'явилося повідомлення, що якби кожен по-своєму так висловлює патріотизм. Я не кричу про те, що я українець, але я роблю все можливе для того, аби Україна жила, розквітала і була самостійною незалежною державою. Сергій Стаховський, мабуть, найпатріотичніший тенісист в Україні. Він і допомагає учасникам зони АТО, він сам їздив на передову, там спілкувався, підтримував морально хлопців. В нього вдома, в його батьків живуть снайпери, які там ходять в ці відпустки і потім повертаються туди. Ілля Марченко взагалі купив дім нещодавно, ну коли там десь рік тому в Донецьку, зараз в цьому будинку грош ціна. І якби, ну, я не знаю тенісистів, насправді не знаю, які б так не кипіли цим, яких би це не стосувалося, адже, ну, знаєш, є спортсмени, яким, ну, і фіолетово, що там воно діється, коїться. Тенісисти, вони всі в темі, вони всі знають, вони всі за Україну, тих, яких я знаю. Це наша еліта, да, можна так сказати. Ну і дякуємо їм на цьому. Вони роблять те, що вони можуть робити. Вітіскоп. Спортивне відео.